Практично впродовж однієї доби 22 і 23 березня в Хустську районну лікарню поступило 13 учнів та вагітна вчителька з Нижньоселищанської школи. Попередній діагноз при огляді медики встановили і госпіталізували всіх у інфекційне відділення. На протязі першої половини дня з 11 години до 16 години поступило було 5 дітей, 4 із діагнозом попереднім гострий гастроентероколіт під питанням. Одна дитина виставлена був діагноз гострої респіраторно-вірусної інфекції з ентеритичним синдромом, оскільки в неї були катаральні явища, тобто був насмок, був кашель цієї дитини, крім температури і загальних розладів. Потім цього ж самого дня, у другій половині дня, уже з 17.30 до 22.00 поступило ще 5 дітей із Нижнього селища на лікування в інфекційне відділення. Зранку 23-го поступило ще 3 дітей. Того факту, що хтось із дітей потрапив до лікарні в критичному чи тяжкому стані, медики не підтвердили. Станом на ранок п'ятниці, 24-го, стан дітей задовільний. На сьогоднішній момент, на дану минуту, у нас ще немає ніяких результатів офіційних, але всі діточки знаходяться з діагнозом, з підозрою на гастроентероколіт. Яка є його симптоматика? Всі поступали з підвищеною температурою практично 39-40, із блювотами і з частим сильцем. Лікарі наразі в очікуванні результатів. Попередні, кажуть, мають бути відомі не раніше, ніж через 2 доби, остаточні – ще на добу пізніше. Якщо це підтвердить діагноз гастроентероколіта, відповідно протоколів лікування, діти будуть виписані лише після 2-кратного від'ємного результата БАК-посіву крові. І будуть лише тоді допущені у організований колектив. Як ти себе почуваєш? Добре. А що тебе боліло? Ну, ні, ніч. А вчора? Цей живот десь болів часто. Або і часто кашлю. Добре. Я у перший день блювала, у мене понос був. А зараз? Мене зараз не болить нічого. До слова, в лікарні діти знаходяться різного віку – 1, 4 та 6 класів. Відповідно, є серед них і ті, що харчуються у шкільній їдальні, а є й такі, що там не харчуються. Я не можу ні підтвердити, ні заперечити, що то є харчове отруєння, тому що у нас діти зверталися з тими самими скаргами, які у нас і не харчуються. Крім того, 23 березня поступила до медзакладу і жінка, вчителька цієї школи. До слова, вона не має жодного відношення до дітей, які, ймовірно, підхопили інфекцію, вже вчителює у 2 класі. Вона поступала з такими симптомами, як гостра респіраторна вірусна інфекція. Тобто в неї був закладений ніс, температура в неї була 37-36,5. Наразі в неї температури немає. Ми також її посіяли. Ми вже маємо готові результати, в неї нічого не висівається. Ну, одним словом, вона не є хвора на гастроентероколіт. Наразі стан вагітної вчительки задовільний, лікування від ГРВІ вона продовжить. Наша знімальна група навідалась і до Хуської районної філії державної установи Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України, аби дізнатись про ситуацію, що склалась, і чи насправді в школі, про яку мова, присутня антисанітарія. Тут таку інформацію спростували. Була створена бригада з наших спеціалістів, хімлабораторія, БАК-лабораторія. Я сама особисто туди виїздила. І які факти? Про антисанітарію я не можу говорити, про антисанітарію в школі в Нижньому селищі. Тому що там навіть взяти той факт, що у нас там біотуалет вже роки, одній з перших шкіл. І от я вже зараз на тій посаді, що я не ходжу по школах взагалі-то, але я 25 років провіряла школи, була на всіх перевірках. Свою роботу спеціалісти зробили, однак робити поки офіційні висновки наразі не можуть, адже всі аналізи перенаправили до області. А от такий парадоксальний факт, що поступали діти 1-4 клас і 2-3, що є вже на тому харчоблокові, для мене, як для спеціаліста, то взагалі не зрозуміло. Я не можу, як може статися такий поділ. Діти харчувалися 1-4 клас в один день. Поступили лише 1-4, 2-3 нема. У відділку поліції також коментують ситуацію, кажуть, відкрито кримінальне провадження. Проте щось стверджувати поки що зарано. Більше про ситуацію у підсумковій програмі «7 днів у неділю».